Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять генератори, інвертори, електроінструмент, запрошую у відкриту групу Viber. Посилання буде знизу. До вашої уваги, найдешевший, який я знаю, інверторний генератор з великою потужністю. Називається він GTM. Постачальник це Укрсервіс. Цей самий генератор максимум пікове вантаження видає 3,2 кВт по характеристикам. Є ще відкритий такий же інверторний генератор цієї ж самої компанії на 5,5 кВт пікове навантаження, який витримує. Як на мене, це одна із найкращих пропозицій, і тому я зараз детально зупинюсь на огляді. Огляд, скоріше всього, буде з двох частин. Зовнішній огляд, запуск, і як він запуститься. І потім я перевірю навантаження, яке він тримає, і навіть буду перевіряти про нього витрату палива. Але все по порядочку. Що таке інверторний генератор? Інверторний генератор – це генератор нового покоління, який видає правильну синусоїду, яке підходить до чутливого обладнання, такі як газові котли, старлінки і багато іншого обладнання, яке вимагає правильну синусоїду. Як на мене, якщо у вас немає потреби в правильній синусоїді, беріть традиційні генератори. Вони, як на мене, більш надійніші. А якщо треба, то звісно, треба зупинятися на відкритому або закритому. В чому різниця? Відкритий або закритий? Відкритий просто буде голосніше. А так, в принципі, різниці ніякої немає. От, наприклад, стоїть закритий генератор, бачите, він повністю закритий. Вони бувають в одному кожусі, шумоізоляція, бувають в двох кожухах. І вони, звісно, менше видають шуму. А в принципі, вони такі самі. Звісно, цей генератор економ-класу, він дуже дешевий, немає на ринку дешевше. Давайте почнемо з баку. Як на мене, бак величезний, 15 літрів, заливається сюди традиційна кришка, є сіточка, бо на деяких немає сіточки. Це дуже добре, бо ця сіточка стримує бруд, стримує воду, стримує спирт, бо спиртом не можна заливати. Є показник палива, і це дуже добре, що ви бачили. Звісно, постачальник декларує великий розход палива, тут 1,6 літра. Я думаю, що він теоретично буде менший. Не теоретично, а практично буде менший, і ми це з вами перевіримо. Що в нього ще є? Заливається сюди мастило, олива. Традиційно я рекомендую звичайне автомобільне мастило для бензинових чотирьохтактних двигунів. Я рахую, ще раз хочу сказати, що це дуже величезний обман. Що деякі виробники постачають мастило для генераторів, вони так і пишуть, або для двигунів з повітряним охолодженням. Я порівняв з найвідоміших виробників характеристики цих мастил. Вони повністю ідентичні. Я перепитав всіх постачальників, яке мастило заливати в ці генератори. Всі постачальники, як один, кажуть, що не треба переплачувати, треба заливати якісне, непідроблене мастило для двигунів внутрішнього згорання бензинових чотирьохтактних. Автомобільне мастило. Тому залив сюди. Тут декларується 600 грам, я залив сюди 550 грам. І цього достатньо, не можна переливати. Треба, щоб рівень не доходив до кінця. Там, я так розумію, є залишки мастила, тому звертайте увагу, якщо він прийшов до вас перевернутий, можливо, він не відразу заведеться. Цей прийшов в правильному положенні, навіть ті залишки мастила ні на що не будуть впливати, тому будемо заливати, дивитися. Так, що по двигуну? Бачите, тут написана серія двигуна ДК-170F. Є датчик мастила, який не дозволить завести двигун, якщо немає у вас тут мастила, або зупинить двигун, якщо рівень мастила буде
менший, ніж необхідний. Дивимося на ліцеву панель. Ручка заводу традиційно доволі тяжко йде. Вона закрита, тут поганий доступ, тобто будьте уважні, ні в якому разі не кидайте. Треба повільно опускати. Слідуюче, є включення двигуна, запалення, є тут екорежим. Що таке екорежим? Якщо у вас є обладнання, яке ви хочете використовувати це обладнання, наприклад, для потужності 1 кВт, то ви включаєте один екорежим. І він знижує оберти, але вольтаж і частота залишається незмінною. Це ви просто економите паливо. Екорежим є свої і плюси по економії палива, і мінуси. Якщо ви раптово включаєте навантаження, приблизно там 1 кВт на щось, або, не дай Боже, 2 кВт, цей двигун та любий двигун захлинається, тому що перейти з низьких обертів на високі і підтримати перепад дуже тяжко. Тому там буває величезний перепад навантаження. Я це перевіряв, тут нема що і говорити. Якщо у вас є перепади, якщо включаєте яке обладнання, типу там насосів, холодильників, то краще не використовувати цей екорежим. Так, є захист, я так розумію, скидання. Якщо у вас перевантаження, він зупиниться і треба буде скинути. Є можливість різні гаджети заряджати, USB 2 виходи. Показує вольтаж, є одна розетка. Чому одна, мені дивно. Вони декларують, що тут навантаження 3200 максимальне, 3 кВт номінальне. Зазвичай, звісно, теоретично ця розетка може витримати і навантаження 3,2 кВт, але зазвичай, от я користуюся електроінструментом, всі електроінструменти, там всі, вони розраховані приблизно на 2,6 кВт максимум на одну розетку. І всі розетки приблизно на таку потужність. Тому дивно, що тут одна розетка. Треба було 2 поставити. Є показники низького рівня масла, перегрузки, ну і, звісно, показник, що подається струм. Це все на передній панелі, все цілком зрозуміло. Є куди заливати масло, є можливість злити масло, доступ шикарний, немає у мене претензій до цього. Так, слідуюче, це вихлопна труба, шикарний вихлоп, тут можна під'єднати будь-який кожух, якщо вам треба кудись вивести. Не забувайте, що воно, що ви виводите, має бути більшого діаметру, воно має бути залізним, воно має бути щільно закріплене, щоб ви не задихнулися цими вихлопними газами. А я взагалі не рекомендую це робити. Так, перевертаємо. Класичний двигун, класичний фільтр-промокашка. Пам'ятайте, якщо в дуже запильних умовах треба його витягнути, макнути в мастило, вижати і поставити назад, він так буде краще очищувати. Гарний доступ до свічки, яку також треба час від часу чистити або й міняти, якщо треба. Тобто, тут все відкрито, все видно. Кранік перекриття палива. Перед тим, як заводити, не пам'ятайте, його треба виключати після того, як ви зупинили. Щоб, можливо, там, в общем, треба виключати. Є повітряна заслонка, яку ви закриваєте, коли ви заводите, і відкриваєте, коли він прогріється. Оце блок автоматики. Вони винесли окремо, він повністю ізольований. Це свої плюси і мінуси. Чому він повністю ізольований? Бо, бачите, це не отвори. Це воно така конструкція. Головне, щоб не перегрівався. Я сподіваюся, воно все продумане, розраховане і він не буде перегріватися. Так, він без коліщат постачається, хоча є отвори. Звісно, по характеристикам чомусь вони написали, що він важить 50 кг. Не важить він 50 кг, він важить приблизно біля 26 кг. Треба, звісно, переміряти, але немає у нього 50 кг. Тут ви бачите, ось такі резиночки стоять, які забезпечують, щоб він не вібрував. Ще додатково ось такі резиночки на самому двигуну стоять. Я сюди залив масло, бензин, залив мастило. Зараз ми будемо пробувати його заводити, як він заведеться. Звісно, коли він стоїть на
повітрі, на холодному повітрі, він буде заводитися гірше. Він тут простояв у мене вже десь півгодини в більш-менш теплому приміщенні. Тому давайте його потихеньку заводити. Відкриваємо заслонку, відкриваємо краник палива, включаємо двигун. Екорежим, я не знаю, давайте його включимо. Так. Немає кнопки тут виключення альтернатора. Пам'ятайте, перед тим як зупинити, треба зняти навантаження з електроінструменту, бо він може вийти з ладу. Не наступайте на ці граблі. Я взагалі, коли комусь щось відправляю, я коротеньку інструкцію направляю, щоб ви не наступали на граблі, які наступають деякі люди, бо не всі користуються все життя генераторами. Та я так само. Так, давайте перший раз витягнемо. Подивимося, наскільки воно витягується. Ой, не хочу тут диміти, давайте його винесемо. В онлайн режимі зараз будемо спробувати запустити. 27 кг, я сподіваюся, винесу. Так. І тепер пробуємо його заводити. Він завівся з першим разом. Як на мене, нема питань у мене по запуску. Зараз він попрацює і будемо його тестувати. Зараз я підготую, обов'язково дайте йому попрацювати 5 хвилин. Не треба ні в якому разі давати відразу навантаження. Тестувати по навантаженню я буду в слідуючий день, завтра. Тому запрошую ще раз підписатися на мій канал. Я чим можу допомагаю в енергонезалежності нашої країни. Хочу нагадати всім майстрам, всім українцям. Якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!